Це Тернопільський автовокзал. Диспетчер Марія Чорна розповідає, що з 4-ї ранку через ожеледицю на дорогах був припинений рух рейсових автобусів у всіх напрямках. З 9.30 відновили рух у напрямках Чорткове, Чернівців, Рівного, Львова та Кременця. Після 9.30 автобуси не їздили у трьох напрямках. В сторону Гусятина, Почаєва, Лановець. Дороги вже краще і закриті також приміські всі сполучення. За словами Марії Чорної, на 11-ту годину відмінили 27 рейсів з Тернопільського автовокзалу. Інформацію про це можна було побачити на онлайн-табло на сайті вокзалу. Ось цей автобус, який щойно проїхав із Кременця о 10.45, за кермом водій Ігор Карпець. Зараз ми запитаємо у нього, чи розчищена дорога у напрямку Кременця. Трошки лід, трошки посипають. Рано були автобуси, що не в'їжджали. Водій автобуса «Тернопіль-Підгайці» Михайло Кізімович розповідає про свій перший сьогоднішній рейс. Зрані був дуже отруджений. Я їхав з Підгайцю до Теребовлі, страшна дорога була. Це житель Почапинців Тернопільського району Михайло Рапетинський. Чоловік каже, немає чим добратися додому. Без 5 чи без 10 11 було, як я прийшов. Приїхав з лікарні від жінки. Ну, і чекаю. Усю годину часу. 12.30 на Тернопільському автовокзалі житель з Баража Іван Буртник. Чоловік каже, немає чим доїхати до Івано-Франківська. Люди прийшли, які мали на той рейс на 12.05 білети до Івано-Франківська, і він їх відправив. Сказав здати білети. Що будете робити далі? Шукаю другий транспорт. Це Кременецький автовокзал. Начальниця Олена Поліщук розповіла, що через негоду від ранку не курсували автобуси до сіл у районі. Нам дали дозвіл зараз тільки випускати по області, на Тернопіль, на Рівне, на Луцьк, а по селах не можна. До 20 рейсів не виїхало сьогодні. Майже на 2 години пізніше із Кременця виїхав автобус до Почаєва, каже його водій Анатолій Смолійчук. 7.30 не поїхала, була дорога погана. 9.20 виїхала. А це Анатолій Медвідь, водій автобуса «Кременець-Тернопіль», який курсує через Почаїв. Дорога ужасна, нічого не посипається, нічого не робиться. Лосятинська гора була, коли то взагалі не з'їхати, я й другий рейс на Тернопіль їду, дорогу тільки починають посипати. Там отак було снігу, а представляєте, впав дощ, що там робилося. Як там їхати? Вчора неможливо було їздити толком, ну, ті люди по автобусі літають, тво. Сьогодні взагалі не пустили. Жителька села Білозірка Лановецького району Зоряна Довгалюк розповіла, що у їхньому селі дорогу не посипають упродовж свят. Ну, як бачите, що твориться на дорогах. Чоловік мав їхати на роботу, повернувся, тому що сполучення немає. Не було автобусів. Збиралися з сім'єю на 3-й день Різдва піти в гості. Нереально, тому що неможливо ні пройти, ні проїхати. Навіть до храму теж неможливо добратися, тому що страшний гололід. Сільський голова Білозірки Володимир Горносум телефоном розповів. Ці підйоми в селі, спуски, були посипані нормально. Я їхав рано на Ланівці, по рівній дорозі було шкло слизько. Тож фірма, яка її обслуговує, дивлюся ту дорогу, що державна, міжобласна, вони сиплять, а тут тільки сиплять підйоми. Що стосується доріг державного значення у Лановецькому районі, то з 4-ї ранку до обіду їх прогортали і посипали. Директор підприємства «БМБУД» Валерій Носик розповів, що підготували для відновлення руху усі 4 напрямки, які в їхньому підпорядкуванні – Злановець на Збараж, Нетеофіпіль, Вишнівець та Ямпіль. Андріана Худик з Лапшина, що на Бережанщині, на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що місцеві жителі зранку самі посипали дорогу замість працівників дорожньої служби. Чому вчасно не розчистили доріг області, прокоментував заступник начальника облавтодору Ігор Василюк. Вчора була температура мінус 10, мінус 13, а коли випав дощ, це спонукало до різкої ожеледиці. Зранку ми призупинили рух автобусів на пару годин, тому що був безпечний проїзд. Працювала 51 одиниця посипальної техніки. На даний момент всі дороги посипані, оброблені піщано-солюною сумішю, рух автобусів йде. Ірина Трилюк, Діана Ярошенко, Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.